Доброго дня. Ось настала пора, щоб збирати бджоли разом до зимівника. Сьогодні у нас 1 листопада, але я ще їх в зимівник не везу. Це тільки я їх привезу до себе додому. Тому що тут передають дощ на завтра. А у нас цей точок, виїзд точка трошки, якщо паде дощ, то дорога стає, ну, болото. Невелике, але просто легше їх привезти додому, щоб потім менше з тим гратися. Я собі вдома їх поставлю на подвір'ю, коли прийде час. Десь, напевно, на кінець тижня. І вони будуть вже всередині. Так що, мене майже не видко, бо я цей. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки. Обов'язково підписуємося, бо дуже багато запитань мені дають люди, що там відповідь на дещо. Відповідь на тому було, це тому ви пропускаєте, бо ви не підписані на канал. Так що, підписуємося на канал, ставимо вподобайки і до побачення.